Witam wszystkich, kłaniam się. Dzisiaj ja chciałbym porozmawiać na temat chorób, diagnozy i takich rzeczy, które ciężko coś zrozumieć dla zwykłych людей. Як потрапити з тим вальчить. Я дуже вам засвідчення в різних тематах і останній час дуже розмовляю і мислю на темат того, для чого люди хворують. І то головний проблем на день дійсніший. Для чого люди цілий час мають якісь проблеми і для чого не можуть з тим звальчити. Я повім так, двілі лят не вежу в Бога, не вежу в то, що є якісь сили там, вищі, які керують там нами, може, 56%, але в чесній я не мог зрозуміти, як то діляє. І цілий час, коли займаєшся оздоровленням, дуже питання повстає. І коли ти веш на їх відповіді, то батва пізній побачить то, як потрапить зробити. На день дійсніший є тяжкий темат на темату оздоровлення. Приклад є люди, які роблять іншим проблеми. Люди не зрозуміють, що то все пізно вертається. Я чисто це мовлю зараз і на моїх вивідах даю такі приклади. І приклад, наприклад, кілька днів тому покупив фарбу. Кілька картонів фарби. Таємниками такими по 2 кіло. Отвірав кілька, віжу вже там тільки один. Може, навіть і мені. Ну, фактично, ошукали. Ошукали, на яким позірні. Запитав у інших особ, говорю, така ситуація, як ви лічите, то тільки терас, чи то вагулі, ну, я то цілий час шукую. Я тим же цілий час рідко спіткаюсь з різними такими ошустами. І мені це то абонентно, але коли чоловік платив пеньонзи, ма певністю тим же він покупив товар, який йому пасує, і він вчить, що то так повинно бути. А на самій справі достає подрубку або вагулі не то, що хотів. Добре, що то тротки, які не для вживання до чоловіка, чоловіку до сродка, а, наприклад, фарба. Але в чим проблема? Хто не розуміє, що є енергії різні, є різне діяння людей, тих, хто достали, наприклад, таку фарбу. І інші такі речі, подрубки, і чистка, це не так зроблено, як треба. Ежели чоловік один достав, другий, третій, п'ятий, а то, я так зрозумів, що то іде на пойомі професіональними, там не теж подробили, а цілий час то роблять, то есенці людей ошуканих. Ті ошукані люди, як би то не хотів, але
своїми мислями продукують такі негативні речі. Наприклад, ну, мовлять, що то недобре, то кламця, шуствы, фактично приклинають тих осіб, які то роблять. А зараз забачте, іле їх єст на день дійсніший тих, хто зв'язаний з таким ашуством. То відома справа, що керівник того закладу, який то подробляє, застемці, ксенгови, керівці, працовники, пентачки, вони всі бачать, що то є. Кузні, керівці, які привозять цей товар, фірми спортові, які ж продають то, склепи. І тим учасничать тисенці людей. Фактично, на день дійсніший, якщо взяти кожен склеп, то в кожному склепі є десятки, а може навіть сетки подрубок. А тим учасничать тисенці, а може навіть і мільйони людей. І вони всі достають негативну енергію, прокляття, тисенці, і хто купує це. Як ви мислите? Чи то не дяло? Дяло. Я мислю тоді. Коли посилають негативну енергію на доход. Коли один вислав, другий, третій, п'ятий, десятий, тисячний. І пізній чоловік мислить, що він ніц не зробив життю. Для чого його є хвороба? Для чого він не може з тим звальчити? А то, що він працює і шукує інших. Як ви мислите? Темат общого мислення. Я кілька людей споткав і розмовляв на різні темати. І вім, що кожен дробязь в житті, кожна річ, яку чоловік дотика, має в собі якусь або енергію, добру чи злую, має в собі ділання, добре або злое. І кожен чоловік заладовується або розладовується, або нищить сам себе психічно, енергетично. Я би хотів, щоб ніхто ніц не подробляв. Щоб ви жили всі тільки добре, щасливо і кохали один одного, а не приклинали. Але то життя. І ми повинні лічити на то, що є такі дівіски і з цим треба радити. І як, наприклад, вилечити чоловіка, який наробив тиле проблем іншим? Наробив, робі і бендерами. Він призвичаєвся. І як він захворує, летить до лікаря, до вчителя, до вчистих, щоб йому помогли. Як ви мислите, яка бенді помоц? Повинен та особа трафити на таку саму ашуство, як він робить. Це опції не існує. Також, ежели ви мислите, що ви робите добрі речі, то добре буде і для вас добре. Але як ви мислите, що ви чеснічите яким-кольвік пристемстві, то лічите на то, що теж може вам робити яку-кольвік шкоду за здоров'ям. То не просто оповідання на 10, по цій мові, то освячення, яке тіньшка вам поведеть, як то діла. Є ще гірше речі. Люди роблять, для чого, наприклад, я на своїй стороні зробив притівсказання, яке є там злі люди, ті, хто займається фактично
недобрыми речами не приймую, наприклад, здоровение. Але и так часами трафляю. Але то видочно, як человек, который есть добрый, который... то, але то все видочно. Для чего? Люди робили то. То зло трафляет до них. И когда видишь человека, сразу маш на мысли, для чего он хворует. Те люди в своем часе имели и будут иметь какие-либо проблемы за здоровьем. Нема шансов, чтобы кто-то не хворовал. И когда человек захворовал, прошу вас помыслить над тем, что вы робили свои. Что вам будет ответ на то, для чего вы маете тему. Треба поправить то, что вы робили, и тогда может Бенди сказал вам о то, как вам потрафить пальчить с теми рабовыми. Я люблю еще один темат пейший. Честно, я мысля уже докажи. Сведоме тут людям здоровье. Когда я раз разговаривал с иными докажами, пенсий отвертыми. Разумею, уже они не имеют ниц на день десейший, чтобы помогать иным, даже сон. Я подкавался с такими ситуациями, когда молодые особы, например, лекарши, которые кончили студии, которые уж распочали практиковать, целости не имеют веры в то, что они робят. Они, я мысля уже там есть некие дурни, которые вытянают себе персии, ставят тучные, чтобы не захворовать новотвором, но то на день десейший цела катастрофа в медицине, когда сами лекарши вытянают себе всички органы, которые они мыслят, что могут спогадовать им какие-либо проблемы. То катастрофа. Когда лекарь лежит. Даже у себе вытянают чистка, то может спровоцировать им проблемы в их заводе. Даже не то, что в родине там что-то кто хворовал, а завод лекаря, там, где он працует и то, что он робит, и он не верит в то, что он не верит в то, что ему, и он сам себе может помочь, то он вытянает в честь, чтобы его не было, этой хворобы. Я не мав вплыва на то, что зараз діється в мене. Для чого всі добрі методи вицефани того, що люди чесні мали і то є, то існує, і відзити ті практики. Не він, для чого? Відомо ж для бізнесу. Даже бы для себя. И одна особа на день десейший, не поседая справедливыми ведзами в медицине. Вот что с того же он потрафит там, то есть заработать в своем заводе, а не разумею працы целого организма. Не яснее особенно орган. То не ябка, которая висит на джеве, то целая структура организма, которая делает одночестнее и без одного органа другие не працуя, когда захамован один, транзапальный, альбо что-то такое, то целый организм уже не працует так, как человек. Так же тут, а как то робить, как пальчить? Пенчкитель. Первое, для чего? Как я честнее поведел, помыслить, чего есть.
через хвороби, але направить темы, которые. Я хотел бы помогать пенсии. Я так мыслю уже мои парады, хотя же бы, может, кому-то будет придатны. И ежели кто хочет, будьте глядал мои вывяды, я бы, я уже бы вы зрозумели тем у життю. И хотел бы помогать пенсии тем, кто робит доброе жизнь. Хотел бы, чтобы до мне не взруцались те, кто робит темы. Тенечки темы. Покор вы не направите те проблемы, которые вы нарабите. Я целый час в школе, целый час вам вели иных досвечений, синим медициной. Натуральный. Чем венцей я школюсь, чем венцей посидаю ведзями, для меня это барза смутна ситуация. Помоц можно еще венцей с теми ведзями, а помогать людям, которые робят то, я бы так. И повім же, добрых людей застало барзом. Каждый, кто глядает этот вывяд, мыслит, что его не дотичит. Забачьте на себе. Забачьте это. Змейте свое подействие далее. Вас будет душа. У вас шестка по укладу. Я вижу, что деется в медицине, а не вы не можете это изменить, и я не могу. Медицина идет своим керунком. Я иду с вами. И не хотел бы, чтобы и кто идет медициной тем керунком, который есть, чтобы он не робил иным проблем. Если человек может, то есть потрафить заробить доброго, то медицина Тенечки завод. И денежным медицине мало этих пациентов, которые жить, знаешь, парады не самовид, а в денежных людей. Свято. Денькую барза за увагу, за круткую такую жечь. Я хотел бы наступный раз, чтобы Энди глядал мой фильм наступный, то сделаем пьонток о 20-й. Хотел бы, чтобы тот, кто Энди глядал, я дам питание, кто первый Энди отповедал на то питание, достанет возможность приехать до мне на тутыгодневый, ульговый, можно понять. Также, ежели кто хочет, может участничать темпный пьонток, который сейчас будет. Мы будем робить таким тот день, где будет одну особу, чтобы я отповедал про первый
Będzie, będę dodawał plusy. Powiem, że to charytatywna taka działalność, ona bardzo ważna dla mnie, bo wiele ludzi jest, które potrzebują pomocy, a nie mają na to. Я целый час говорю таким людям, хотел бы был далее, чтобы вы были приготовлены. Докладнее объясничать в тем тех, кто хочет приехать до России и хочет, чтобы я там помог в каких-либо проблемах, таких посыть. Ну, але в тот самый час не таких тяжких, чтобы человек хотя бы ехал, должен иметь забеги тут. Также пенсия докладнее только для тех, кто хочет ехать до России на 2 тыгодні. Дякую барза за увагу. Всего наилепшего, здоровка. То вы сами жичите, чтобы ваши всякие мажения исполнялись позитивно. Дякую, дорогие.